Дизайн-код поступово охоплює Дніпро. Одним із перших, хто прислухався до нових правил оформлення вивісок на фасадах будівель, стала всеукраїнська мережа кондитерських магазинів, яка розташована в центрі міста. Їхня зовнішня реклама ще з моменту відкриття отримала чимало критики від місцевих. Довгий пластиковий напис закривав велику частину будівлі. Попри те, що дозвіл на минулу вивіску діє до кінця року, адміністрація мережі вирішила і до людей прислухатися, і зробити нову зовнішню рекламу за усіма правилами. Головний художник Дніпра зазначив, такий приклад не перший, сподівається і не останній. Врешті, зовнішню рекламу до ладу доведеться привести усім. Нагадаю, дизайн-код Дніпра або ж принципи візуальної організації реклами та фасадів затвердили на сесії міської ради у грудні 2018 року. Усі нові вивіски в місті відтепер мають відповідати цим правилам. Ті власники бізнесу, які мають дозвіл на старий варіант реклами, мають змінити оформлення після закінчення дії договору, але можуть піти на зустріч міській владі і змінити дизайн табличок вже зараз. От то, к чому йшли, то, чим були возмущені багато жителі, вот сейчас это все изменится, сейчас вывески нет вообще, но скоро появится та, которая соответствует принципам 1250, которая не заграживает фасад, которая является не рекламой, а навигацией больше, да, наверное. Вот сейчас идет процесс окраски фасада, потом будет новая вывеска, ну мы сами это увидим через неделю уже, все, увидим и забудем, и город будет нормальным.